12 травня, 996 рік. Замість бобрових хатинок у Києві освячено першу кам'яну церкву – Десятину. 1311 рік. Інквізиція у Франції публічно страчує 54 лицарі ордену тамплієрів. Хештег «Заздрість». 1929 рік. У Львові створено спілку письменників Західної України «ГРОНО». 1937 рік. BBC провела першу у світі телетрансляцію. Повезло королю Георгу VI, знімали церемонію його коронації. 1954 рік. Україна стала постійним членом ЮНЕСКО. 1980 рік. На екрани вийшов перший радянський фільм-екшн-катастрофа «Екіпаж». 2004 рік. В англіканській церкві введено посаду веб-священника. Це священник, який займається приходами, які існують виключно в мережі інтернет. Священник займається приходом. Веб-священник для інтернету. А чому не скрипт? В ім'я Святої Трійці. Ctrl-Alt-Delete. Ще з іншого боку, йому мотивувати легше. Жертвую тебе за баню. 2007 рік. Український співак Андрій Данилко в образі Вірки Сердючки зайняв друге місце на Євробаченні. Чи то Вірка Сердючка ходить в образі Данилка? Народилась. 1820 рік. Народилась Флоренс Найтінгейл. Англійська медсестра, засновниця перших у світі курсів для сестер Милосердя. 1856 рік. Народилась Софія Окуневська-Марочевська. Громадський діяч, перша українська лікар-жінка на Галичині. 1924 рік. Народився Федір Моргун. Український державний громадський діяч, науковець-агроном, публіцист. 1936 рік. Народився Іван Марчук, заслужений художник України, лауреат Шевченківської премії. 1936 рік. Народилась Юлія Пашковська, українська естрадна співачка і акторка. 1944 рік. Народився Віталій Пісков, український художник-карикатурист. Український художник-карикатурист. Карикатурист. Український художник-карикатурист. Український художник-карикатурист. Український художник-карикатурист. Український художник відомий своїми карикатурами. У мене сьогодні день народження, тому у всіх буде гарний і чудовий день. Перевірю.